Під час зустрічі з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Джоном Керрі український прем'єр заявив, США на сьогодні один з найближчих союзників України. Арсеній Яценюк наголосив, що світ постав перед одним із найдраматичніших періодів, коли Російська Федерація порушила міжнародне законодавство, незаконно захопила Крим та вторглася на Східну Україну. Нам потрібен мир. Мінські домовленості, які були досягнуті кілька місяців тому, ще живі, але ми закликаємо Російську Федерацію виконати мінські домовленості. Основна передумова – закрити кордон, відвести російські війська і перестати постачати очолюваних Росією терористів. Це найкращий рецепт, як зупинити російське вторгнення і досягти деескалації ситуації. Ми переконані, що аби досягти мирних домовленостей, Україні необхідно збільшити свої оборонні можливості. Арсеній Яценюк також підкреслив, що уряд України робить усе можливе, щоб надавати гуманітарну допомогу. Мова йде про українців, які досі живуть на територіях, що тимчасово перебувають під контролем терористів. Кабмін продовжує постачати газ та електроенергію на ці території, а також неодноразово робив спроби доставити туди гуманітарну допомогу. Глава уряду наголосив, що Україна цінує допомогу уряду США в розмірі 16 мільйонів доларів, які будуть направлені безпосередньо в Донецьку та Луганську області. Ми цінуємо підтримку уряду США в імплементації необхідних реформ, які втілює Кабінет міністрів України, насамперед у системі правосуддя, подолання корупції, ліквідації податкових ям та створення нової системи державного управління в Україні. Технічна та фінансова підтримка, яку надає уряд США, є для нас надзвичайно важливою. Арсеній Яценюк висловив переконання, що Україна завершить переговори з Міжнародним валютним фондом і досягне успіхів в реалізації реформ.